Привіт! Якщо у вас є лише одна гантель і більше нічого, то чи справді вона може замінити спортзал? Давайте перевіримо. Безліч варіантів її використання покажу у цьому відео. В мене є ось така розбірна гантель. 2 диски по 5 кг, 2 диски по 2,5, 2 диски по 1,25 кг. І ручка приблизно пів кілограми. Тобто вага може змінюватися дуже варіативно і разом десь 18 кг. Я її трохи модернізував, зробив таку обмотку звичайним еластичним бинтом, і це доволі комфортна на дотик ручка. Це один з найзручніших наборів, якого вистачить багатьом. Якщо брати більшу вагу, а я розглядав гантелі 30 кг і більше, то там переважають пропозиції з незручним компонуванням зміни ваги. Тобто дуже великий крок, 5 кг і більше. І це незручно в деяких вправах так сильно збільшувати вагу. А в моєму наборі, як мені здається суб'єктивно, дуже чудове співвідношення при зміні ваги. Щось підійде для ніг, щось для плечей. Подивитесь. Вітаю на каналі Владарович. Давайте розберемо цю тему, спираючись на мій досвід тренувань з 2011 року. Поїхали! Розберемо для класичних 3 тренувань на тиждень. Спершу робимо хороший розігрів, розминку. І перший день – тяга гантелі у нахилі. Я рекомендую декілька варіантів виконання. Перший спосіб – підйом 2 руками. Його можна використовувати як розминочні підходи. Робочі підходи вже робимо однією рукою. І тут теж обираєте для себе зручну варіацію. Або спираючись одною рукою на коліно, або виконуєте на дивані, лавці чи стільці. Щодо техніки виконання, тут потрібно використовувати 3 точки опори – рука, зігнута нога і випрямлена нога. Робочою рукою ми тягнемо вагу так, щоб передпліччя було приблизно перпендикулярно підлозі. Також допускається трохи протягувати вагу назад, вздовж корпусу. Так будуть різні акценти на спину. Друга базова вправа – жим гантелі вгору. Рекомендую робити сидячи. По-перше, щоб зняти навантаження з ніг і попереку. По-друге, щоб краще працювали саме плечі. Тут рекомендації такі, що краще не треба робити підйом через розворот ліктів в сторони. Особливо в кого вже є якісь хронічні травми плеча або не хочете їх отримати. Опорною рукою ми впираємося в коліно або підтримуємо поперек. Хоча це може здатись якимось самообманом і суттєвого ефекту це не дасть. Але комусь краще так відчуваються робочі м'язи при жимі вгору. Спробуйте. Третя вправа на м'язи пресу. Тут можна виконувати скручування з гантелею у декількох варіаціях. Найлегший – це ноги на землі. Комусь буде зручніше одразу їх підняти зігнутими в колінах і тримати в повітрі. Так не треба їх фіксувати під диван. І ось тут багато хто робить помилку. Коли новачки натирають собі місце біля копчика або в районі хребта, це відбувається, якщо ви виконуєте, як в школі, повністю підйоми з відривом попереку і сідаєте. Тут насправді прес працює мінімально і вже включаються м'язи ніг для стабілізації. І я не скажу, що це правильна або неправильна варіація, якщо вставати. Під різні задачі можна робити по-різному. Тому не переживайте через коротку амплітуду, робіть так, як показано на відео, бо це вправа саме скручування, тобто тіло має скрутитися в корпусі, щоб активувався прес, і наблизити ось ці точки кріплення пресу, зверху і знизу. Ускладнити, звісно, можна, збільшивши вагу або піднявши ноги догори. Можна тримати випрямленими, можна трохи зігнути. Це не впливає на ефективність, а просто залежить від вашої розтяжки. Наступна вправа – підняття на біцепс. Для безпеки спини робіть або сидячи, або спирайтесь на стіну. Тут ви можете обрати або молот, або класичні згинання рук з супінацією, тобто закручування мізинця на себе для кращої активації біцепсу. Щодо кращої роботи м'язів є різні думки. Одні тренери рекомендують відчувати м'яз в кінцевій точці амплітуди, прожимати його, додатково напружувати саме робочий м'яз. Проте інша категорія тренерів кажуть, що це не обов'язково і достатньо лише технічно правильно виконувати механічну роботу. Я більше схиляюсь до другого варіанту, бо зі збільшенням ваги вже складніше буде відчувати робочий м'яз. В моєму випадку вага не така велика, та й незручно робити буде сидячи, бо стегна будуть заважати, тому покажу в положенні стоячи. Якщо у вас все одно завеликі диски і теж незручно, то особисто для себе я придумав ось таку варіацію виконання.
Так, і біцепс краще включається, хоча ви зробите, можливо, менше повторень, але тут спина в безпеці. Іноді ви можете підключати різні варіації, щось типу діагональних підйомів на біцепс, або така цікава вправа, як згинання Зотмана. Тут будуть задіюватись різні м'язові групи і можна розглядати як підсобку, ізолюючу вправу. 5 вправа. Підйом на литкові м'язи. Краще знайти якусь опору, щоб ви робили не на підлозі, а опускалися нижче паралелі землі. Я притримуюсь такої думки, що ефективніше, коли ми опускаємось якомога нижче, наскільки це дозволяє розтяжка. І тут вже не так важливо високо піднятись. Але якщо у вас, звісно, немає якихось підставок, тоді, звісно, амплітуду ви можете збільшити тільки на підйомі. Переходимо до другого дня. Для того, щоб працювали грудні м'язи, трицепси, базову вправу я обрав віджимання від підлоги з обтяженням. Гантель найзручніше розмістити в рюкзаку, або ж диски ще можна покласти на спину, але це незручно, якщо у вас немає тренувального партнера. Розміщуйте так, щоб гантелі не давили на поперек, краще десь на середині або на верхній частині спини, на рівні грудного відділу. Щоб ще ускладнити і збільшити амплітуду, можете використовувати підкладки під руки. Це можуть бути книжки або, як у мене, ось такі упори для відтискань. Наступною вправою я пропоную зробити присідання. Для більшості однієї гантелі буде замало, щоб виконати звичайні присідання і отримати достатнє навантаження. Але в якості розминки спочатку поприсідайте на класичну техніку з гантелею на рівні грудей або опущену на випрямлених руках вздовж тіла. І в подальшому, якщо ваші коліна готові до такого навантаження, то використовуйте болгарські присідання або випади вперед чи назад, і робіть це почергово. Є думка, що у тих, у кого проблеми з колінами, випади назад дають менше навантаження. І якщо ви відчуваєте дискомфорт, то просто зменшіть вагу обтяження. І крок зміни ваги не треба робити більше 5 кг. Звісно, хтось захоче спрогресувати до присідання на одній нозі, так звані пістолетики. Я роблю їх у різних варіаціях з обтяженнями і без, на нестабільній поверхні, але треба до цього підходити поступово. В мене на каналі тепер є можливість скористатись одним з 5 рівнів підтримки, що допоможе вам тренуватись ефективніше. На сайті під відео в мене розміщено пропозиції від бюджетної до трохи дорожчих по ціні. Одна оплата від вас і багато бонусів по тренуванням від мене. Тож переходьте на сайт, ознайомтесь, обирайте, яка з моїх послуг буде вам корисна, щоб швидше прогресувати. А я повертаюсь до відео. Третьою вправою зробимо розведення на плечі. Ось тут якраз нам не потрібна дуже велика вага, особливо якщо ми розводимо в сторони, чи коли ми нахиляємося вниз, щоб пропрацювати задні дельти. Тут ми розберемо гантелю і будемо рівномірно на кожну сторону використовувати обтяження в двох руках. Оберіть в залежності від необхідного акценту варіацію вправи. Задні дельти, середні дельти, передні дельти. Якщо ж ви все ж не думаєте робити з одною гантеллю, то це можна з легкістю зробити. Є цікава вправа на плечі лежачі, яку використовують починаючи від реабілітації плечей, закінчуючи звичайним тренуванням. Залежить від ваги обтяження. Ця вправа, яку не так часто можна побачити у спортзалах, її роблять на лавці під нахилом, але вдома ми можемо зробити її лежачи на дивані. Або ж можна зробити щось схоже, тримаючись рукою за опору, нахилившись в сторону, стоячи. Якщо ж ми робимо розведення на задні дельти з однією гантелею, то можна опорною рукою триматись за щось для рівноваги, а іншою піднімати. Четверта вправа – статика. Стільчик у напівприсяді з обтяженням. Можна виконувати у вільному присяді, а можна опиратися спиною. В різних варіаціях буде по-різному відчуватись сідниці, квадрицепси, литкові. Спробуйте і так, і так. У вільному присяді тримайте вагу на рівні грудей. А якщо опираєте спину, тоді ближче до живота. Покладіть вагу на стегна і трохи притримуйте для балансу. Не треба тут її тримати руками. П'ята вправа теж статична. Тут буде працювати прес. Плечі, груди, трицепс. Одягаємо рюкзак або кладемо наверх спини диски. Та утримуємо своє тіло в позиції упорі, лежачи на зігнутих руках. За умови, якщо у вас немає дискомфорту у плечах або ліктях. От ми дійшли і до третього дня. Першою вправою робимо нахили з гантелею.
Тут обирайте між становою тягою, мертвою тягою чи румунською тягою. Акценти будуть на випрямлені або трохи зігнуті ноги. Або ж відведення тазу назад, більше або менше. Також ви можете виставити робочу ногу трохи вперед і нахилитися. Тоді вам потрібно робити це для кожної ноги. Другою вправою робимо зворотню планку з утриманням ваги. Можна виконувати в різних варіаціях – з руками за головою або піднятими над корпусом спереду. По-різному будуть працювати в статиці прес, плечі, і загалом це набагато ефективніше, ніж звичайна планка на ліктях. Тут можна підключити вагу. Третя вправа – сідничний місток. Насправді я здивований, що багато чоловіків якось соромляться робити цю вправу. Особливо, якщо у вашому спортзалі є чудовий тренажер для цього. Це дуже зручно, бо зі штангою буде не так зручно, а якось стереотипно закріпилось, що це нібито жіноча вправа. Ні, хлопці, почитайте трохи детальніше. Вправа корисна не тільки для сідниць, а ще й впливає на результат у присіданнях і більш дає розвинені ноги, але й також впливає на чоловіче здоров'я, тому не нехтуйте цією вправою. В домашніх умовах можна зробити в декількох варіаціях, або робити на двох чи на одній нозі, лежачи на підлозі. Тут невелика амплітуда і більшості буде просто легко це виконувати. Ускладнити можна або поклавши на підвищення ноги, або розмістивши верх спини, наприклад, на дивані, та вагу розміщуємо на рівні низу животу і лише трохи перетримуємо руками. Четвертою вправою можна зробити щось для передпліч на вибір. Тут дуже багатий арсенал вправ. Можна брати одразу 2-3 і вбудовувати в свої тренування. Ще можна було б сюди додати пуловер, розгинання на трицепс за голови, чи лежачи перед собою, або навіть у нахилі. Проте я не можу більшості людям рекомендувати вправи, де руки за головою, бо у кожного різна гнучкість і у когось може бути вже проблема і травма плечей у минулому. Тому п'яту вправу я нічого не буду додумувати спеціально, залишу в третьому дні 4 вправи. Щодо кількості повторень, підходів та який час відпочинку, свою думку я залишу в телеграм-каналі, тому переходьте за посиланням під відео. Загалом, то чи можна замінити спортзал однією гантелею? Я думаю, що ви самостійно здатні зробити висновок в коментарях, бо переглянувши відео, можна побачити, що можна навантажити все тіло. Тільки головне пам'ятати про адекватне планування об'єму навантаження під вашу підготовку і регулярну прогресію навантажень. Тепер ви можете тренуватись самостійно з однією гантеллю. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань з вагою тіла або обтяженнями під вашу підготовку. Вдома, на вулиці, у спортзалі, харчування для схуднення, набору ваги, чи допоміг з вправами для покращення підтягувань та відтискань, або вивчення елементів. Відгуки на сайті під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владарович. Атлет спить в кожному з вас.